Адміністрація театру нагадує шановним глядачам, переведіть, будь ласка, ваш мобільний телефон у режим без звуку або скористайтеся голосовою поштою. Дякуємо. Зробимо ще один крок до цивілізованого спілкування. Тепер перед багатою вечерею, святою вечерею, обряд пращурів наших. Сину, аго, батьку. Збирай чоловіче плем'я і ходи вечеряти в клуню на тік, а жінки нехай залишаються в хаті на сторожі столу і домівки.
Стелю саме рядно. Ставлю центр миску з кутею. Ставайте на одно коліно навколо кола. Іди, морозе, вечеряти, кутю їсти. Іди, морозе, до нас вечеряти. Ну, морозу, морозу, ходи до нас вечеряти. Як не йдеш тепер, то не йди ніколи до самого Миколи. Як у грузбі не йдеш, то не йди і в Петрі. Традиційна куття.
вечеря, світла вечеря, тайна вечеря, свят вечір, багатий вечір тому святий, бо в цей час всі сущі на землі. Люди, рослини, тварини зустрічають народження світла Даш Божого. Святою вечерею, святими мислями і святою єдністю душі. Ідіть до нашої Господи, путю та вас споживати. Сонце присвяте, ласкавий місяць, дрібний дощик у зорі ясні. Thank you.
веселився, бо син Божий народився, ясна зірка засвітила. Yeah.
Я не винен вам нічого. Де біда, то так і я. Що для неї готова вже яскинка. Ми йдемо, подарунки несемо.
Миролада злато йому даємо. От так! Вийдемо з колядою до царя йдемо нового. От так! А скажіть, діда Дніва, що вродились цю хвилину, де тільки батько і мати, щоб їх привітати! Не кажіть, не кажіть, не кажіть! Ти, дитя, захочеш вбити, світло пітьми загубити! Oh, good.
прояву, то провадьте геть уяву! Oh!
мали. Їх вішали, на палі саджали, убича їй віру зневажали. А вони на всіх насрали. І живуть, бо їх ангели бережуть. Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує? Всі ми! Засвіти нам ясна зірко, щоб не було нам темно й гірко. О, браття, Христос десь родиться, щоб із недолі рід людський спасти. Христос рождається! Славімо Його! Oh,
Займемось тією роботою!
оживив, я би його озолотив. Ти старий лайдако. А що забив козуни бураку, а? Так, плать мені за це гоше, злоти штрафу. А ні! Ні, то супруга мені штрафу! Знайся, пан Чандар змилує. Моя коза все ще чує. І не дасть мені збрехати. То я люблю її, як тато. Нігде я її не бив. А нагайка? А, то я вчив. Як я зараз навчу? Я тебе у Христу! Не треба мене бити, бо коза лягла спочити. Якби її горнець жита, то вона ще довго жила. Гарщик масла, а то би може ще воскресло. Ну, якби її п'ятака, то гуляла б гопака дигне. Чуєте, пане господи, ви те козі викупали? Бо не хочу вставати? Ні. Якщо не дасте козі рятунку, то цей лайдак, згниє на тюремним рештунку! Згляньте, господарю, на мою маленьку! Ну дайте її на лікарство! Одну червоненьку! Дайте! Yeah!
Всій родині і на славу Україні!